в кранці, тут попалась мені зміюка. Отак. Погода трошки вітряна, якраз для того, щоб запускати змія. Правда, не повітряного, а натурального. Ми запускаємося натурально. Отак. Ох, ти великий, ти мого росту, найбільше. Ну, о, так. І мого росту. Майже не. Так, треба взяти його, розігнати, розкрутити і запустити. Але перше покажу. Та зміюка хотіла мені дорогу перейти. Але я встиг швидше. Не було таке швидке, як я, точніше, як мій дар. Так, так, зараз візьму. Поки він ще не очухався, ще трошки тербається, але може очухатись. Ми не встигнемо, дамо йому очухатись. Розкрутимо і за вітром його впустимо. Полетів до мене. Ось так-то запускаюся з бігу.